Ще один фонтан хочуть звести у Харкові. Витратити на нього комунальники планують 6 мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Міськсвітло» оголосило тендер на будівництво світлового фонтану. Конструкцію планують встановити на місці клумби на перехресті Шкільної набережної та вулиці Вернадського. Про це свідчать документи, опубліковані у системі «Прозоро». Тендерні пропозиції чекають до 22 квітня, а сам аукціон відбудеться 28 травня.